Давайте розкажемо історію про хлопчика-пастуха, вовка та овець. Оу, хлопчик, що кричав про вовків. А чому він кричав вовки? Тому що він не знав, як сказати ба. Джой, чому б тобі не уявити, що ти хлопчик-пастух і не розказати нам про це? Звичайно. Я хлопчик-пастух, що пасе овець. Складно так не заснути мені, тому що буває нудно мені дивитись на зелену траву. Гей, у мене є ідея. Треба трішки пожартувати над хлопцями із міста. Я скажу, що вовк прийшов, бігає за вівцями і вони плачуть. Допомогти. А люди з селища прийшли, хлопчики і вівці були як завжди. Пастух посміявся, я пожартував, але це не був хороший сюрприз. Ганьба тобі, ми за тебе хвилювались, ми думали, що ти та отара були в небезпеці. О, це був лише жарт, можна мені пожартувати? Цей день пройшов і також ніч, а хлопчик вранці придумав. Хлопчик сміяв, я пожартував, краще вибачи. Так, скажи, що тобі шкода. Ти знову надурив, так не можна. Ти нам збрехав. Це всього лише жар. Селяни були не раді, але хлопчик-пастух подумав, що це було смішно, що він знову надурив мешканців. Так точно. Одного дня він пасов. З'явився, хлопчик здивувався, закричав до селян: «Допоможіть мені, бо це не жарт!» «Хочеш ще чашечку чаю? А можна мені?» Ніхто уваги не звертав, всі думали, це знову жарт. Вони не відгукнулися, просто пили свій чай. Не прийшов. Хлопчик-пастух зрозумів, що йому більше ніхто не повірить. Хлопчик прибіг до міщан, всі разом зібралися. Це той, хто нас надурив. Вибачте, я неправильно зробив. Мені шкода. Я засвоїв урок і більше не буду обманювати. Що ж, чия черга розповідати історію? Моя! І я розповім історію про лева та мишок. Ти мала на увазі мишку? Не цього разу, тому що ви всі сьогодні будете маленькими мишками. Великий сильний лев спить у своєму ліві, а три маленькі мишки прокралися туди. І лапу зачепила мишка одна. Своєю лев-мишку упіймав. Інші мишенятка злякалися і кричали: будь ласка, пане леве, будь ласка, відпустіть. Я вам обіцяю, що вам я відплачу.
сьогодні вам пощастило. Тепер йдіть звідси, я вас не зачеплю. О, дякую, пане леве, я не забуду вас. Мабуть, не кожен лев грізний такий. Великий лев цих мишок відпустив. Ох, це було страшно. Але це не кінець історії. Розповідай далі. Так, давай. Пішов на полювання лев і в пастку втрапив він. Він з нею виривався і голосно кричав. Кричав цей лев так гучно, що мишки це почули. Мабуть, це твій друг? Ой, ні, в халепі він. Притримайте коней! Ой, тобто леві! Вийдемо на порятунок! Заплутався у сітці, лев голосно кричав. А мишки вже прибігли врятувати його. Вони розгризли дірку і виліз з неї лев. О, дякую вам, мишки, пишаюсь вами я. Ми друзі! Друзі назавжди, милі мишенятка. Друзі, як родина, так сильно їх люблю. Я свої обіцянки виконую завжди. Дружба – це мораль у цій історії. Друзі, подарунок допомагають завжди. Що, історія про лева, який попав у пастку? Ні, дурненький! Вона про дружбу та доброту! Правильно! Про те, що треба завжди виручати друзів із біди! Так! Так! Це так мило! Цього разу я розкажу історію. Добре, а можна нам в ній теж бути? Звичайно, мені потрібно три козлика. Лука, Арчі, ви з нами? Так. Розкажи нам історію про три козлика граф. Граф. Три козлики граф на пагор пішли, щоби поїсти зелену траву. Їли вони цю траву весь день, поки вона не закінчила. Вони побачили зелену траву на тій стороні. Треба нам перейти через міст, але там може бути троль. О, ні! Три козлика граф дуже боялися троля. Але вони також були дуже голодні. Маленькі козлики граф не могли більше чекати. І пішли. Страшно мені та голодний я теж. Дивіться, скільки через міст. Маленький він, але він постарається. Але козлика троль упіймав. З-під мосту на нього напав і сказав: хто там ходить по моєму мосту? Ти не пройдеш, бо я тебе з'їм. Я волохатий троль, жовтими очима і страшними пазурями. Я з'їм тебе, якщо перейдеш міст своїми гнилими зубами. Це лише я, маленький козлик, я дуже-дуже худий. І зовсім не смачний, але мій брат більший, дивись. І він іде наступним. Дуже добре. Волохатий троль з жовтими очима і страшними пазурями. Я з'їм тебе, якщо перейдеш міст, тому що я так хочу. Хто там ходить по моєму мосту? Це лише я, тролю. Я хочу поїсти зелену траву. Середній козлик сказав: о, ні. Троль сказав: я з'їм тебе із чаєм. Лиш кіра і кістки, дивись, я зовсім не товстий. Сподобався би мій брат, він дуже смачний.
чекаю на твого брата. Троль дозволив середньому козлику пройти крізь міст і чекав на його великого смачного брата. Це не добре. А третій козлик ішов через міст по дереву тук-тук. Хто там ходить на моєму мосту? Це великий козлик, ти вологатий монстр. Гей, це навіть не римується. Вологатий троль з жовтими очима і страшними пазурями. Я з'їм тебе, якщо перейдеш в міст. Можна мені оплески? Я дуже голодний. Можеш ти перейти цей міст? Рогами тебе буцну! І після цього великий козлик забудзав троля своїми рогами і перекинув його через міст, і більше ніхто його не бачив. Тепер я побачу своїх братів, ми будемо їсти все. Надурили троля, ось наш план. Що думаєш про це? Чир зла! Треба утікти!
подивилась на річку, в мене був дуже дивний сон. Чи це був не сон? Аліса, в країні чудес, дуже цікава історія. Аліса, в країні чудес, сьогодні в нас весела пригода.